Сезонна алергія набуває нових форм. Якщо раніше у весняно-літній період алергікам чи не найбільше докучав пилок, то тепер до нього додалися інші подразники. Медики кажуть, останнім часом почастішали звернення від пацієнтів із симптомами, які нагадують ГРВІ. Проте при ретельнішому огляді з'ясовується, що це таки алергія. Це може бути нежить водянистого характеру, масивний. При цьому може бути головний біль, пишіння в горлі і покашлювання. При цьому це може зберігатися 2-3 дні, воно може бути такими піками, і при цьому не буде підвищення температури тіла. Імовірніше, що це є алергічна реакція. Тому обов'язково треба зв'язатися зі своїм сімейним лікарем. Саме простий спосіб – це здати загальний аналіз крові, там буде багато еозинофілів у формулі, і нам тепер є достатньо доступний метод, є такі спеціальні імуноглобуліни Є, які, власне, і відповідають за алергічну реакцію в організмі, їх можна здати. Здебільшого люди, які щороку у сезон тополиного пуху страждають від алергії, вже знають, які медикаменти полегшать їхній стан. Проте тепер у літній сезон, відзначають медики, фіксують значно більше алергічних загроз. Пов'язують це із використанням у харчовій промисловості консервантів, які можуть спричиняти алергію. А ще, кажуть, не останню роль відіграло вживання величезної кількості медикаментів під час лікування ковіду. Діти нині часто потерпають через барвники, які додають у смаколики, а також від екзотичних фруктів. А от використання побутової хімії у літній період може завершитися неприємними наслідками і для дорослих. Величезний фактор – це є все-таки та хімічна продукція, якою ми користуємося щодень. Тобто це є засоби для прання, особливо тому, що коли ми виперемо новими засобами для прання в таку спеку, звичайно, потовиділення буде більшим і, власне, оця алергічна реакція може бути місцево надзвичайно бурхливою. Плюс при контакті з вологою шкірою, знову ж таки, з тканини додатково будуть виділятися ті аромати, ті барвники, і вони можуть спричиняти ті самі полінози. Тому ми щороку знаємо, що двічі на рік там є цвітіння, там є пилок, і люди вже звикли до тих таких звичайних сезонних полінозів, а оці такі нетрадиційні полінози ми забуваємо. А ще лікарі радять бути пильними під час відпочинку, адже невідомо, як організм відреагує на хлоровану воду у басейнах та спа-процедури. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.